Сьогодні черкащанка Алла Ніколаєва повернулася з відпочинку в Єгипті. Каже, аби не перебувати в обсервації, піти на роботу, вирішила зробити ПЛР-тест. Це зручно. Звісно, ціна трошки кусається. Хочу тести також пройти особисто для себе, щоб впевнитися, що зі мною все добре, нема ніяких проблем, що я не наражаю на небезпеку своїх близьких людей і своїх колег. Не дотримуватися двотижневої самоізоляції вирішила й черкащанка Олена Осача. Жінка позавчора повернулася із Фінляндії. Каже, там була на заробітках. В аеропорт нам сказали робити тест в аеропорту, який коштує 1500, або можна здати по місцю проживання. Як люди повертаються за кордоном, понятно, що і сусіди, і родичі, і знайомі дуже хвилюються за те, що повернулися із-за кордону і можемо привезти, хто зна що. Фельдшерка-лаборантка Ніна Мевтик розповідає, як відбувається тестування. Мазочки ми забираємо із горла і із носа, відправляємо ці тести на вірусологічну лабораторію по методу ПЛР. Результати будуть готові через 2 доби. Люди отримують смс-повідомлення через додаток «Дія». Вартість одного дослідження – 852 гривні, говорить директорка обласного лабораторного центру Людмила Кравченко. Для того, щоб знятися з самоізоляції, необхідно спеціальне підключення до певної системи, тому вирішили запровадити таку послугу на базі лабораторного центру. Ймовірність тестування більше як 85% щодо точного результату. За словами Людмили Кравченко, сьогодні такою послугою скористалося 69 осіб. Тетяна Недбайла, Тамаза Розія. Новини на Суспільному. Черкаси.